Від щоденних обстрілів на Світлодарській дузі жителям тамтешніх селищ немає спокою ні вдень, ні вночі. Армійці кажуть, якщо не вгамувати ворожу атаку вогнем у відповідь, окупанти можуть гатити кілька годин поспіль. Наслідки мінометних обстрілів у Луганському бачила Ірина Баглай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Саме стільки ворожих мін вибухнули у дворі та поблизу будинку Любові Олександрівни. Вікна рядом наша домродівські побили, вікна, криша побита, сусіда побита. Для мешканців вулиці Миру у Луганському це вже не перший ворожий обстріл. Ледве встигають відбудовуватись. Оце угол сараю вибитий, криша побита була. Отут собача будка, там була ж на городі. Тож люди тут уже навчені. Як почують гуркіт вибухів, одразу бігом в укриття. В підвалі була, де я була? Ну, всіх було, всіх сиділи, часа два-три сиділи. Із пенсією трохи більше тисячі гривень. Для родини порятунок їхня годувальниця – корова. Та її під час обстрілів бойовиків у підвал не заховаєш. Лякаються, абортувалась корова після взривів. Сусіда тілку вбило, ранило, осколком дорізав. Приход був з тої сторони, то зі сторони Дебальцева. Ми можемо це бачити по насипі землі. От. 120 мм калібр, два кучних приходи. Це вже передовий рубіж українських позицій. За характером обстрілу видно, російські найманці били прицільно, знали, куди цілять. Почали ж обстріл традиційно. Із пулеметів крупних. Начали, ну, вони від позиції випалювали, де які, боєм перевіряли. Начали відповідку давати і полетіли міномети працювати. Головне, швидко їх успокоїти. Якщо мовчати, то тобто вони будуть кошмарить. Але щоб дати відсіч ворогові, українським піхотинцям під щільним ворожим мінометним вогнем доводиться швидко виявляти вогневі точки противника. Постійно міняються позиції, тому що з одної точки одразу починає в відповідь працювати наша артилерія, іщуть, откуда б'є їхня артилерія, тобто накривають їх одразу в відповідь. Водночас наші солдати пильнують за підходами до своїх позицій. Рови та балки цієї місцини зручні для переміщення штурмовиків противника. Возможен факт диверсионных групп. Ну, коли в это время начинается обстрел, ну, глупо кажется, да, в случае обстрела ще можна щось наблюдати. А іменно в это время і надо наблюдати. І цієї ночі українські бійці вчасно виявили дві таких групи на підході. Дві групи по одна група три чоловіка, друга група два чоловіка. Работали где-то обычно под утро. Це люди, естественно, техніка в основному. Не припиняються ворожі обстріли на Світлодарській дузі і вдень. На сусідніх позиціях чутно, як ворожа артилерія накривала наші позиції з мінометів. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Сергій Байдала. Новини телеканал Інтер з Донецької області.